У Тернополі попрощалась із розвідником Олексієм Ничиком. Йому було 42 роки. У бійця зупинилося серце під час виконання бойових завдань на Сумському напрямку, розповіла начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська. Чоловік родом із Донецької області, з 2014 року проживав у Харкові. На початку повномасштабного вторгнення Росії Олексій приїхав до Тернополя. Потім вирішив доєднатися до Збройних сил України. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борущак вручив грамоту пошани і скорботи сестрі загиблого Юлії Заливанській. Принесли прапор як символ держави, людям сподобалося. Дякую. Дуже сильно. Юлія Заливанська розповідає, востаннє бачила брата у січні 2022 року. Я завжди знала, що у мене є брат, у мене є плече і той, за ким я можу сховатись. Що би не сталося, він завжди приходив на допомогу. Попрощатись з військовим прийшли його побратими. Серед них військовий капелан отець Петро. Ніколи не скаржився, навіть якщо були проблеми з здоров'ям, він йшов виконувати завдання. Найбільше сьогодні хотів би висловити подяку від побратимів, яким він врятував життя. Не раз, коли йдуть хлопці на завдання, не повертаються живими. А він допомагав не один раз їх врятувати, особливо коли диверсійні групи заходили, він був на варті і врятував всіх, хто в той час був на завданні. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.